Фізкультура буде без оцінок. Із 1 вересня на уроках фізичного виховання дітей більше не змушуватимуть складати нормативи. Про це на конференції педагогів у Дніпропетровську заявив міністр освіти і науки Дмитро Табачник. Загалом для занять спортом у навчальній програмі буде виділено 3 години на тиждень. А оцінюватися спортивні навички не будуть, тільки залік. Автоматично отримати його зможуть учні, що постійно займаються у спортивних секціях. Для усіх інших передбачені індивідуальні заняття. Оценка по физкультуре по сравнению со здоровьем ребенка – это даже не вторичное дело. Если ребенок здоров, если он час в день пребывает на свежем воздухе, двигается, занимается ритмикой, ну какая разница, семерка, восьмерка или девятка у него?